1 квітня найстаріша школа Славутича номер 1 відзначатиме ювілей. Їй виповнюється 35. Із такого радісного приводу щодня в школі проходять нестандартні уроки, ярмарки, розважальні трімбілдинги, майстер-класи. Ми побували на комплексно-хвильовому уроці «Школа нас єднає», на якому в ігровій формі вчитель історії Оксана Васильівна Зінченка розповіла про досягнення першої школи, яка відкрила свої двері 1 квітня 1988 року. І тоді в школі навчалось 55 учнів, а їм допомагали 15 вчителів. А ще Оксана Васильівна представила 8 директорів, які керували першою школою за ці 35 років. Причому перші 4 чоловіки, а потім 4 жінки. При першому директорі Валерії Янковському було проведено багато цікавих заходів під грифом «Вперше». При директорі Леоніді Ладежеві школяри першої школи здійснили найдовші подорожі в Заполяря, на озеро Байкал. При директорі Анатолія Рябченка, до речі, який отримав звання «Заслужений працівник освіти України», вийшла перша шкільна газета. Школа перемогла в одній з номінацій у програмі «Славутичанин року». При директорі Тетяни Мельник школа отримала в подарунок спортивний комплекс від чемпіона світу з боксу Кличка. Чи можемо ми пишатися досягненнями нашої школи? Звичайно. І це невеличка частинка того, що я вам підготувала. А ще на хвильовому уроці «Школа нас єднає» були фотоконкурси і багато іншого. А 29 березня... Шкільній їдальні пройшов благодійний ярмарок, на якому можна було придбати всякі смаколики. Але більшість школярів хотіла взяти участь в безпрограшній лотереї. А які там розігрувались призи? Фото в кріслі директора школи, брейкава з психологом, контрольна робота автомата, плюс 1 бал до одного з предметів. Ми теж взяли участь і виграли каву з директором школи. А в кабінеті дізнались, якою буде святкова програма 31 березня в актовому залі. І які гості прийдуть її вітати. Ех, шкода не приїде вітати Іван Дорн, випускник першої школи. А саме з ним наша телекомпанія зняла його перший кліп, до речі, у стінах першої школи. Нічого, будуть і інші сюрпризи. І, як ми і обіцяли, 31 березня ми завітали до першої школи на святкову програму «Вітання звідусіль літять» нашій школі 35. Майже 1.5 години тривав концерт, в якому були привітання від випускників і ті, хто тимчасово навчається зараз за кордоном. І, звичайно, своїми привітаннями порадували ювіляра, рідну школу, учні різних класів, які зараз навчаються у Славутичі. Ми вважаємо, будь-то
концерті і маленький відеозвіт про перші 35 років першої школи. Цьогоріч 35 років, як наша школа відчинила свої двері для перших учнів Славутича. Тоді, далекого 1 квітня 1988 року, їх було 55. Їх навчали 15 учителів. Так розпочалося народження системи освіти міста. Місто розбудовувалося, і школа наповнювалася гамірними дитячими голосами. На завершення 1989 року вчалося 800 дітей. Це був час пошуків нових форм навчання, цікавих зустрічей, розвитку демократичних стосунків. Час, коли організовуються експедиції, відбуваються туристичні походи, учні співпрацюють з науковцями і збагачуються новими знаннями про історію і природу рідних країв. У 90-ті активно впроваджуються нові технології і методики навчання. Набуває системного характеру робота з обдарованими дітьми. Школа співпрацює з науковими установами. Учні здобувають перемоги в інтелектуальних змаганнях, а педагоги – в конкурсах педагогічної майстерності. Різноманіття шкільного життя і свобода думки, атмосфера творчості і здорової конкуренції, взаємозбагачені і спільні колективні справи. Шкільний корабель упевнено тримає курс вперед, бо ведуть його досвідчені керманичі директори Янковський Валерій, Ладишев Леонід, Ченков Володимир, Рябченко Анатолій. З 2001 року розвивається учнівське самоврядування, а збірні команди учнів «Гідрант», «Живчики», «Рябчики», «Удувани» залишають яскраві враження на загальноміських КВК тематичних конкурсах. Відкривається читальна зала, облаштовується освітнє середовище закладу, створюється веб-сайт. Колектив стає переможцем і лауреатом загальноміської програми «Славутичанин року» в номінаціях «Колектив року 2004», «Благородний вчинок року 2009», «Громадська активність року 2011», «Молодіжна ініціатива року 2012». З 2013 року заклад очолюють Турчина Світлана, Швець Наталія, Мельник Тетяна, Бардакова Наталія. У 2016 році школа здобуває перемогу у всеукраїнському конкурсі, що проводився з ініціативи Приватбанку «Клас майбутнього» від Юніорбанку. А у 2018-му у відкритому конкурсі «Клич друзів, граймо разом» від Кличко Фундейшн на території закладу відкривається спортивний майданчик за участю Володимира Кличка. У 2019-му команда закладу проходить конкурсний відбір на участь у програмі «Педагогіка партнерства. Практики доброчесності». Розробляє і впроваджує співпраці та за підтримки EdCamp Ukraine, Smart Освіта та USAID Взаємодія шкільний проєкт «Штука». Сьогодні наш заклад – це велика дружна сім'я учнів, педагогів і батьків. Ми існуємо, щоб розвивати потенціал кожної дитини на принципах педагогіки партнерства. Пізнання незвіданих глибин науки і мистецтва, духовне збагачення дітей, формування їх лідерських якостей відбувається як на уроках, так і через позаурочні шкільні активності. Ми працюємо над створенням у закладі доброчесного середовища на основі цінностей. Спільними зусиллями ми робимо все, аби наш заклад був територією успіху і комфорту, а життя в ньому різноманітним і цікавим. Ну і, звичайно, привітав усіх директор школи. Шановні батьки, гості, колеги, учні,
Всіх, хто завітав сьогодні, якого ми запрошували, вітаємо всіх в стінах нашої школи. Це четверта моя весна в цій школі. У школи 35-та, в мене четверта. Хочу сказати і хочу побажати всім нам в цей складний, нелегкий час єдності. Єдності в сім'ї, в родині. Єдності в команді, в колективі. Єдності в громаді. І єдності нашій країні. Бо саме об'єднавшись, всі ми різні. Такі інакші, такі зовсім не схожі один на одного. Зможемо зберегти себе, свою неповторну особистість в ці нелегкі часи. Зможемо зберегти свою національну ідентичність. Зможемо відстояти свою територіальну цілісність і свою державність. А це надто важливо сьогодні нам для того, аби впевнено рухатися вперед. Ми цього тижня об'єдналися навколо 35-ї весни нашої школи. Ми дійсно об'єдналися. Це був крутий тиждень неймовірного єднання всієї команди. Кожного дня була якась активність, і з кожною активністю щодня ми самі дивувалися собі, наскільки все виходило. Ми на благодійній ярмарці зібрали 20 841 гривню 50 копійок. Дякую всім батькам, учням, вчителям, всім, хто долучилися до цієї ідеї. Я хочу побажати сьогодні всім нам стійкості і витримки. Стійкості і витримки цій будівлі, аби вона ще багато років стояла нетлінною, міцною, коридори і стіни її були світлими, теплими і комфортними для всіх, хто тут навчається. Стійкості і витримки вчителям, аби вони з оптимізмом професійно виконували завдання свої в такі нелегкі часи і передавали цей оптимізм і віру в майбутнє дітям. Стійкості батькам, бо вони є помічниками нашими в усьому, і стійкості нашим дітям, оскільки їм треба оволодіти надскладними навичками, які сьогодні вимагає 21 століття. За яким надійшло вітання від відділу освіти? 35 років. Це багато чи мало? Ну, мабуть, достатньо для того, щоб підсумувати зроблене, окреслити плани на майбутнє, визначитися в тому, що вже чого вже досягнуто і що нас чекає попереду. Школа, як вже сьогодні сказали, це не просто будівля, і це дійсно так. Це частинка життя дітей і, мабуть, більша частина життя самих педагогів, тому що дійсно вони тут у надскладних умовах, особливо сьогодення, проводять свій час навчаючи, виховуючи і більше, мабуть, віддають своєї любові і тепла дітям, аніж своїй родині. Це дійсно так. Тому школу творять люди. Люди особливі, люди сміливі, цікаві, якими дійсно є насправді колектив першої школи. Я хочу подякувати вам всього найкращого, подякувати за ваш наполегливий труд, за вашу гнучкість, за вашу відданість, за вашу стійкість, особливо за оці останні роки, які були надважкими, надскладними, і це дійсно так. Довелося пережити і антисептики, і маски, і дистанціонування, потім війна, укриття, повітряні тривоги, і все це на ваших плечах. Звичайно, це надскладно, але тим не менше, ви це все витримуєте і продовжуєте освітній процес, за що вам щира вдячність. А далі все традиційно, грамоти найкращим вчителям.
речі, і випускники першої школи теж прийшли привітати рідну школу. Проте у концертній програмі співали не тільки учні, а й вчителі. І знову привітання від адміністрації школи і не лише вчителям, а практично всім працівникам школи. Та найголовніше – підгучні оплески та крики «Вітаємо!». Ще в першій школі, виявляється, є свої танцюристи. Та гімнасти показали свої номери. А від батьків виступив цілий ансамбль Family Band. Падай, падай, ніколи не згадуй, то, що було, лишилось позаду. Подивись, під які першокласники в кутку під сценою влаштували міні-дискотеку. Але головне, що весь концерт прийшов щиро весело та з несподіваними кавер-версіями деяких пісень. Thank you.
А у фіналі співали і танцювали всі разом – і вчителі, та діти. Перша школа.